Презентуємо вам звіт Департаменту внутрішньої політики. І так, на базі Департаменту внутрішньої політики діють 8 консультативно-дорадчих органів. Координаційна рада керівників громадських та благодійних організацій, Координаційна рада з питань національно-патріотичного виховання дітей і молоді, Рада Одеське об'єднання національності, Молодіжна рада при Одеському міському голові, Наглядова рада з формування складу Молодіжної ради при Одеському міському голові, робоча група з питань взаємодії з громадськими організаціями учасників антитерористичної операції, міжвідомча робоча група з питань увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій, похованих у районі 6-го кілометру Авідіопольської дороги в місті Одесі, та конкурсна комісія для проведення конкурсного відбору проєктів, заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства, що реалізується за рахунок коштів, затверджених у бюджеті Одеської міської ради. Одним із пріоритетних завдань Ради Одеського об'єднання національності при Одеському міському голові є сприяння поліпшенню етнонаціональної та етнополітичної ситуації. 14 травня 2021 року в рамках святкування Дня Європи в Україні в Одеській мерії відбулось засідання Ради Одеського об'єднання національностей. У засіданні Ради взяли участь почесні гості: заступник міністра закордонних справ України Василь Боднар, голова Одеської обласної державної адміністрації Сергій Гриневецький, голова Одеської обласної ради Григорій Діденко, представники дипломатичного корпусу та національно-культурних організацій. 22-24 червня 2021 року в літньому театрі Міксаду відбувся міжнародний фестиваль «Одеса Джун Фольк Фест». У фестивалі взяли участь фольклорні колективи Одеси, Одеської області, Києва, Польщі, Норвегії. Також на фестиваль прибули представники консульств Болгарії, Молдови, Румунії, Литви, Польщі, Греції та інших країн. Фестиваль «Одеса Джун Фольк Фест» проводиться в рамках Одеського об'єднання національностей, підтримкою розвитку та програмі підтримку розвитку національних культур. Наразі на зустрічах активу по спорудженню меморіалу воїнам Одеси і області, які загинули в зоні проведення АТО, пропрацювали актуальний список імен, які будуть вигравлені на меморіальній плиті. Порядком їх нанесення визначились із назвою меморіалу та девізом, особливостями розташування QR-коду з інформацією про загиблих під час АТО героїв, герба України та тексту, виконаного шрифтом Брайля. До обговорення долучались представники громадськості міста та області, структурних підрозділів Одеської міської ради, Південного міжрегіонального сектору Державної служби України у справах ветеранів, Головного управління національності Національної поліції в Одеській області, цивільно-військового співробітництва штабу командування військово-морських сил Збройних сил України, Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, Одеської філії Українського інституту національної пам'яті, комунальної установи Одеський центр допомоги ветеранам війни, а також студії архітектури та дизайну NG Architect. Пошуково-дослідницькі роботи у районі 6-го кілометру Авідіопольської дороги в місті Одесі. Завершився перший етап польових досліджень. Обстежено практично всю земельну ділянку розміром 4,76 гектарів. Через кожні 2 метри робилися траншеї і шурфи. Їх розроблено близько 180 штук. Виявлено 32 розстрільної ями. За результатами пошуково-дослідницької роботи у районі 6-го кілометру Авідіопольської дороги в місті Одесі виконавцям робіт узагальнений та наданий підсумковий проєкт звіту Департаменту внутрішньої політики. В свою чергу представниками міжвідомчої робочої групи з питань увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій, похованих у районі 6-го кілометру Авідіопольської дороги в місті Одесі, готуються пропозиції на ім'я міського голови щодо подальшої роботи. У 2021 році проводили зустрічі з делегаціями Румунії, Польщі, Німеччини щодо увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій, похованих у районі 6-го кілометра Авідіопольської дороги міста Одеси. У 2021 році департаментом було здійснено фінансування громадських організацій з метою реалізації проєктів у рамках виконання міської цільової програми сприяння розвитку громадського суспільства, що затверджено рішенням Одеської міської ради про утвердження програми сприяння розвитку громадянського суспільства.
Відповідно до вищезазначеної програми, департаментом було надано сприяння в організації та проведенні наступних конкурсів та заходів. Конкурсний відбір програм громадських організацій ветеранів міста Одеси. Конкурсний відбір програм громадських організацій, які опікуються питанням осіб з інвалідністю. Та конкурсу із визначення проєктів, розроблених інститутами громадянського суспільства. 3 липня 2021 року у приміщенні фітнес-клубу S1 Elite Fitness відбулись змагання у рамках проєкту «Освітлі серця» для осіб з глибоким порушенням зору. Ініціатором заходу була громадська організація «Ілля Муромець», яка намагається привернути увагу до творчого потенціалу людей з особливими потребами, а також створення умов для вдосконалення можливості їхнього духовного розвитку. Департаментом протягом 2021 року проводилась робота шляхом налагодження взаємодії з громадськими організаціями, які опікуються питаннями осіб з інвалідністю, та у межах компетенції надавалась підтримка громадських ініціатив з реалізації державної політики у сфері захисту прав осіб з інвалідністю. Влітку 2021 року відбулись міжнародні творчі фестивалі для людей з інвалідністю, рандеву у мами, можливості та надія є. Захід найбільший різдвяний штолен. Громадська організація «Німецька молодь» в Одеському регіоні за сприянням кафе «Галатерія» та підтримки Департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради спекла найбільший штолен в Україні. Вага знаменитого німецького смаколика – 92 кілограми. Це рекорд, зафіксовано Книгою рекордів України. З метою розвитку молодіжного руху в місті Одеси широкого залучення молоді до вирішення загальноміських проблем створена та діє молодіжна рада при Одеському міському голові. Протягом року молодіжну раду реалізовували заходи відповідно до міської цільової програми «Молодь Одеси» на 2020-2022 роки. 16 червня 2021 року відбулась гра міського гумористичного проєкту «Чемпіонат Одеси з гумору», які команди розіграли літній кубок. Молодіжний чемпіонат міста Одеси з гумору – це соціальний проєкт молоді, спрямований на розвиток творчого, інтелектуального та духовного розвитку молоді, розвиток гумористичного руху нашого міста. У грі взяли участь кращі гумористичні молодіжні та студентські команди нашого міста, а також команди з інших міст країни. У рамках відзначення Дня молоді у місті Одесі 3 липня 2021 року в міському саду відбувся захід «День молоді та добра». В рамках заходу відбувся заключний концерт та виставка громадських організацій, Координаційної ради керівників громадських та благодійних організацій при міському голові. Виставки взяли участь 35 громадських організацій міста. У літньому театрі протягом дня проходили водні битви, виступи одеських музичних колективів та відомі блогери Андрій Немодрук та Трейсі. Також хедлайнером був Харді Оркестр, шоу-програму, а також підведення пісенків загальноміського проєкту «Тиждень добрих справ». 29 вересня 2021 року відбувся щорічний молодіжний ярмарок вакансій. Більше 500 молодих людей ознайомились з понад 300 актуальними вакансіями та 50 роботодавцями. Також молодь прийняла участь у панельній дискусії за участю представників Департаменту внутрішньої політики, комунальної установи «Одеський муніципальний молодіжний центр», «Одеський обласний центр зайнятості», «Кар'єрної радниці» в рамках компоненту посилення національних і регіональних механізмів побудови адаптивної, підзвітної та економічно ефективної системи протидії та запобігання насильству за ознакою статі. У результаті учасники ярмарки змогли отримати необхідну інформацію та реалізувати можливість до саморозвитку та працевлаштування. У жовтні 2021 року було проведено акцію «Чисте повітря», у рамках якої молодь провела висадку зелених насаджень у дендропарку «Перемоги». У листопаді 2021 року з метою підвищення рівня громадської активності молоді та розвитку її творчого потенціалу було організовано прийом творчих заявок соціальної реклами. У грудні 2021 року стартувала серія тренінгів для членів молодіжної ради при Одеському міському голові з питань молодіжної політики. Проведено навчально-інформаційний тренінг, спрямований на підвищення рівня знань молоді у сфері законодавства України. Також у грудні 2021 року з метою реалізації громадсько-патріотичного, творчого, освітнього потенціалу молоді було здійснення матеріально-технічне та організаційне забезпечення створення та популяризації порталу з молодіжної політики, який запрацює найближчим часом.
У листопаді та грудні 2021 року були проведені тренінги для консультації для молоді, яка планує брати участь у відборі до складу молодіжної ради. І так, з 4 січня 2022 року Департаментом внутрішньої політики розпочалося прийом заявок до нового складу молодіжної ради, яка буде сформована найближчим часом. Протягом 2021 року відбулось 2 засідання наглядової ради з формування складу молодіжної ради при Одеському міському голові. Відповідно до програми зайнятості населення Одеси на період до 2022 року молодіжною радою був організований щорічний ярмарок вакансій та панельна дискусія за участю представників Департаменту внутрішньої політики, КУ «Муніципальний центр», Одеського обласного центру зайнятості кар'єрної радності в рамках компоненту посилення національних і релігійних механізмів побудови адаптивної, безвітної та економічно ефективної системи протидії запобігання насильства за ознакою статі. У 2021 році Департаментом внутрішньої політики була підготовлена заявка для участі у національному конкурсі «Молодіжна столиця України-2022». 14 травня 2021 року відбувся фінальний етап конкурсу, до якого потрапило 10 міст, у тому числі місто Одеси. Делегація представила Одеса як інтеркультурне та багатонаціональне місто, в якому комфортно і безконфліктно проживають представники багатьох національностей, віросповідань і статусів. Наглядовою радою конкурсу було відмічено, що цього року місто продемонструвало ріст та динаміку в своєму розвитку та новий рівень співпраці з молоддю. Одеса увійшла в топ-10 міст Одеси з розвитку молоді. Молодіжну раду при Одеському міському голові спільно з Департаментом внутрішньої політики та молодіжними громадськими організаціями було видано молодіжний календар «Одеса – інтеркультурна гавань України», який сприяє популяризації діяльності активу молоді, яка представляє різні національності міста, налагодження довірливих та сталих зв'язків між молоддю та владою, формування позитивного іміджу молодіжної сфери. У 2021 році було змінено формат календаря та репрезентовано молодь Одеси у 27 національностей і народностей. Діяльність комунальної установи Одеський муніципальний молодіжний центр. З метою сприяння соціалізації та самореалізації молоді, інтелектуальному, моральному, духовному розвитку та реалізації творчого потенціалу в місті діє комунальна установа Одеський муніципальний молодіжний центр. Діяльність центру направлена на реалізацію молодіжної політики, сприяння проведення змістового дозвілля молоді, організацію неформальної освіти та профорієнтаційної роботи, залучення молоді до активної участі у громадському житті, підвищення рівня володіння сучасними інформаційними технологіями. Колектив установи «Одеський муніципальний молодіжний центр» розпочав з 01.2021 року роботу згідно плану роботи установи на 2021 рік. В кожному клубі було створено клубне середовище за різними напрямами роботи та інтересами молоді. Впродовж року Одеський муніципальний молодіжний центр проводив роботу з умов дотримання карантинних обмежень за наступними напрямами. Співпраця з громадськими організаціями. Комунальна установа впродовж року співпрацювала з наступними громадськими організаціями міста. Фонд «Особлива молодь», спілка одеських скаутів, «Руки матусі», «Південний стиль», 10 квітня та громадські організації Всесвітньої громадської організації «Айсікідо». Робота практичного психолога. Практичним психологам установи було надано допомогу молодим родинам у вихованні дітей з девіантною поведінкою, потерпілим від домашнього насильства. Здійснювався супровід сторінок у соціальній мережі Facebook, поради психолога, на якій висвітлювалась інформація на наступні теми. Родина, дорога родина, 16 ознак психічного здоров'я, як навчатися розуміти свої проблеми та інше. Психологами молодіжного центру проведені наступні заходи. Профілактика алкоголізму та наркоманії, тренінг для молоді, профілактика суїциду, тренінг сімейної психології, тренінг на тему згуртовування колективу та побудови ефективної командної роботи та інше. Профорієнтаційна робота. Працівники центру проводили роботу з профорієнтації старшокласників, висвітлюючи роботу всіх вищих закладів міста. Проводились профорієнтаційні бесіди та зустрічі на тему «Моя майбутня професія», участь у безкоштовних онлайн-проєктів, профорієнтації для батьків і тестування до Дня безпечного інтернету та інше.
Молодь, яка займається на базі центру, взяла участь у різноіменних конкурсах та фестивалях та принесли призові місця у установі, а саме всеукраїнський фестиваль-конкурс учнівської та студентської творчості «Змагаємось за нове життя», присвячений Лесі Українки, український фестиваль-конкурс «Зимова симфонія», чемпіонат України з настільного тенісу, всеукраїнський фестиваль юнацької творчості «Чисті роси», в п'ятому всеукраїнському фестивалі «Діти світу». Протягом року працівники центру та молодь взяли участь у наступних заходах: відкриття заходу до Дня Європи, український флешмоб до Дня Соборності, святковий концерт до Дня молоді та багато інших. Крім того, працівники центру брали активну участь у форумах, конференціях, тренінгах, які проводились в онлайн-форматі. 7 працівників центру взяли участь у базовому тренінгу «Молодіжний працівник» та отримали відповідні сертифікати. Комунальна установа «Одеський муніципальний молодіжний центр» було надане сприяння в роботі онлайн-платформи «Муніципальний індекс благополуччя молоді», яка дозволяє дослідити запити і потреби молоді для підвищення якості життя у місті. Проєкт онлайн-платформи індексу благополуччя молоді міста Одеси розроблений представником фонду ООН у галузі народонаселення в Україні, спільно з Інститутом демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук. Індекс благополуччя молоді дозволяє легко оцінити та відслідковувати рівень благополуччя молоді у місті. Також за допомогою індексу можна аналізувати ситуації у 7 важливих аспектах життя молоді: освіта, здоров'я, економічні можливості, участь у політичному житті, громадська діяльність, доступність інформаційно-комунікаційних технологій, безпека та захист. На базі приміщення підпорядкованого комунального установи «Одеський муніципальний молодіжний центр» спільно з Департаментом праці та соціальної політики було відкрито вільний простір для молоді, а у червні 2021 року відкрито тато-хаб. Протягом року колектив молодіжного центру проводив роботу, направлену на активну діяльність молоді. Клуби стали місцем для проведення подій та зустрічей, навчання та втілення різних проєктів, туристичних походів та екскурсій, дружніх змагань та родинних заходів. Діяльність закладу висвітлюється на сторінці центру у соціальній мережі Facebook. Молодіжний центр продовжує реалізовувати на базі своїх приміщень проєкти, корисні для молоді. Відповідно до укладеного меморандуму по співпрацю між товариством з обмеженою відповідальністю «Лореаль України» та комунальною установою «Одеський муніципальний молодіжний центр», у приміщенні установи за адресою вулиця 10 квітня 6 планується реалізація освітніх майстер-класів у сфері краси, а саме майстер-класи з перукарського майстерності, колористики для молоді, жінок, постраждалих від домашнього насильства або гендерного замовленого насильства, жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах. Відповідно до меморандуму про співпрацю з громадською організацією 10 квітня на базі приміщень центру за адресою проспект Академіка Глушко 2 планується реалізація освітніх та культурних заходів в освітньому класі для молодих жінок мусульманської громади міста Одеси. Спільно з громадською організацією «Особливі діти» у 2022 році планується реалізація проєкту «Соціальний інклюзивний хаб Steps to Success» для дітей та молоді з інвалідністю у приміщенні комунальної установи за адресою вулиця Люздорська дороги 144/2. Департаментом в 2021 році за урахування карантинних обмежень було проведено або надано матеріально-технічне забезпечення у проведенні близько 40 різних заходів, присвячених державним та релігійним святам, пам'ятним датам. Найважливішими подіями, організованими та проведеними департаментом у 2021 році в місті Одесі, було відзначення 25-ї річниці Конституції України та 30-ї річниці Незалежності України. На виконання указу президента України від 30 березня 2021 року номер 128 про відзначення 25-ї річниці Конституції України в місті Одеся було проведені наступні заходи: традиційне покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченка в Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Також у рамках 25-ї річниці Конституції України відбувся мегамарш у вишиванках, це був 14-й похід мегамаршу. Святковий концерт Одеського муніципального театру духової музики імені Саліка до 25-ї річниці Конституції України в парку Шевченка на естрадній майданчику «Ракушка».
На виконання указів президента України про День державного прапора від 21 жовтня 2020 року про відзначення 30-ї річниці незалежності України в місті Одесі проведені наступні заходи. 23-24 серпня – розміщення у районах міста державного прапора України. 23 серпня – підняття державного прапора біля нового пасажирського терміналу аеропорту Одеси та адміністративної будівлі Одеської міської ради. 24 серпня традиційне покладання квітів до пам'ятку Тарасу Шевченка, парад бойових кораблів і суден, забезпечення та прильот авіації, повітряного та морського та статичного показу озброєння і військової техніки. По вулиці міста пройшов марш захисників України в місті Одесі. Також в місті з нагоди святкування 30-ї річниці незалежності України відбулися концерти, фестивалі та спортивні заходи, такі як грандіозний опен-ейр-концерт «Музика біля моря», фестиваль «Акація Фест», інноваційна виставка «Імерційний світ» Тараса Шевченка, відкриття алеї Великого Кобзаря в Одеському парку культури Шевченка, вишиванковий фестиваль на Приморському бульварі, спортивно-здоровчий захід «Забіг у вишиванках». Департаментом проводилось регулярне інформування керівників громадських, благодійних та релігійних організацій про дотримання відповідних обмежувальних протиепідемічних заходів, передбачених для відповідного рівня епідемічної небезпеки поширеної гострої респіраторної хвороби COVID-19, причиненої коронавірусом SARS-CoV-2, під час проведення заходів на території міста Одеси.